Архітектурницьке чи Дніпра. Друга виставка Олега Гаврилова у меморіальному будинку музею Вороницького. Понад 2 років тому митець представив тут в акварелі архітектурні пам'ятки різних міст, у тому числі європейських. А наразі у цій же техніці бачимо рідний Дніпро. Художник колись займався реставрацією культових споруд у селі Китайгород. Тож для нього дуже важливо зберегти красу старої архітектури. Скетчите швидка зрисовка памятников или того, чего, как бы, если я тяготею к архитектуре, значит, я ее с удовольствием изображаю. Вот. У меня есть работы и другие пейзажного характера, но они мне менее интересны. В технике акварели митці говорят про то, что достаточно важко изображать архитектурные споруди. И Олег Иванович є одним из найкращих для нашего міста, это точно, митців, якому это очень легко и красиво вдається. На виставці представлені близько 50 робіт невеликого розміру. Серед них і сам будинок музею Дмитра Яворницького. Експозиція поділена на зони – культові споруди, світський, проспект Яворницького, інші старовинні будівлі та новоспоруди. Відвідувачам пропонують інтерактивний формат – не тільки подивитися на архітектурні пам'ятки, але й дізнатися про них більше або проявити свої знання у квесті. Малеча у виставковій залі може сама спробувати намалювати справжню або фантастичну споруду. Виставка триває до 10 вересня. Запрошені всі бажаючі. Георгій Марков, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.